Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. В час, коли міністерка закордонних справ Німеччини Анналіна Бербок знаходиться із неоголошеним візитом у Києві і знайомиться з українською кухнею в ресторані «Шо», в самій Німеччині, у Франкфурті, розпочався процес над лідерами організації так званих рейхсбюргерів, яких підозрюють у організації військового заколоту з метою повалення нинішнього уряду Німеччини і створення, по суті, нової держави у колишніх, ще довоєнних німецьких кордонах. Коли справа рейхсбюргерів тільки розпочалася, багато хто схильний був вважати їх міськими божевільними, які просто познайомилися між собою в часи коронавірусу, тоді, як відомо, багато хто з'їжджав з глузду, включаючи і Володимира Путіна, і не був впевнений, що їхні наміри щодо створення нової, а якщо бути точним, старої німецької держави, мали під собою якийсь практичний зміст. Однак зараз здається вже очевидним, що справа рейхсбюргерів є набагато більш масштабною, ніж це здавалося на перший погляд. Не випадково ж процеси по цій справі відбуваються відразу у кількох німецьких містах. Рейхсбюргери дійсно готували реальний військовий заколот. Були готові не зупинитися перед фізичним знищенням вищих посадових осіб Німеччини. Створювали можливості для того, щоб німецька держава могла функціонувати на зовсім нових началах і претендувати на повернення собі тих територій, які після Другої світової війни опинилися у складі інших держав Європи. Ба більше, очільника цієї організації, принця Генрі Ройса, який є головним підозрюваним на процесі у Франкфурті, підозрюється навіть у намаганні встановити зв'язки із Москвою. Його можна було побачити у Генеральному консульстві Російської Федерації в Лейпцигу. І слідство вважає, що очільник рейхсбюргерів дійсно був налаштований на власні передмовини із російським політичним керівництвом. Не кажучи вже про те, що серед підозрюваних по справі колишня депутатка від ультраправої партії «Альтернатива для Німеччини», яка бажала допомогти заколотник, у тому числі і досить важливою для їхньої справи конфіденційною інформацією. І навіть якщо погодитися із твердженням, що спроба перевороту все одно була б невдалою і не призвела б до краху Федеративної Республіки, все одно могло б постраждати чимало людей, і у громадян Німеччини виникло б відчуття очевидної нестабільності. І ще один важливий момент, що виявилося, що ультраправий рух у Німеччині є набагато більш масовим і розгалуженим, ніж це здавалося дотепер. І про прихильників цього руху не варто думати, як про міських божевільних. Ну, за великим рахунком, ми можемо сказати досить просту річ. Період пам'яті про Другу світову війну і про її жахливу спадщину просто закінчився. І у Росії, і у Німеччині, і у інших державах Європи і світу. Саме тому росіяни можуть із легкістю замінити гасло післявоєнних десятиріч «Тільки б не було війни» на своє «Можемо повторити», що вони зараз і демонструють у кровопролитній безкінечній російсько-українській війні. Саме тому ми бачимо антисемітські демонстрації на вулицях європейських міст, які нагадують про чорні часи Голокосту. Саме тому ультраправі у Німеччині зараз можуть похизуватися зростанням власних рейтингів. Звичайно, рейхсбюргерів можна засудити, однак ніхто не виключає можливості, що ультраправа партія
Альтернатива для Німеччини згодом стане саме тією політичною організацією, без якої не можна буде сформувати новий німецький уряд. Так, як тепер неможливо без ультраправих сформувати новий уряд у Нідерландах. Так, як скоро неможливо буде без ультраправих сформувати новий уряд Австрії. Те, що ще кілька років тому здавалося абсолютно неможливим і табуйованим, стає реальністю нашого політичного життя. Коли ультраправих вперше включили до складу австрійського уряду, їх бойкотували на європейському рівні. А федеральному канцлеру Австрії Вольфгангу Шюсселю, який пішов на такий маневр, виговорювали практично всі його колеги у європейських столицях. Тепер, коли новий ультраправий уряд Нідерландів фактично формує ультраправий лідер Герт Вілдерс, ми не бачимо ніяких зауважень і ніякого занепокоєння в країнах Європи, тому що участь ультраправих у керуванні демократичними державами Європи стала доконаним фактом. І тут виникає тільки одне питання, яким чином організації, які будуть сповідувати радикальні, ультраправі або ультраліві погляди, прийдуть до влади у європейських країнах? Шляхом перевороту, до якого готувалися рейхсбюргери, чи шляхом абсолютно легальних парламентських виборів, шляхом зростання своїх рейтингів спочатку на регіональному, а згодом і на національному рівні? Для тих, хто забув історію Європи, нагадаю, що націонал-соціалістична робітнича партія Німеччини на чолі із майбутнім рейхсканцлером держави Адольфом Гітлером перейшла до влади внаслідок політичної кризи і низки перемог на парламентських виборах, які врешті-решт дали можливість новому рейхсканцлеру в принципі позбутися парламентської демократії і перетворити Німеччину 30-х років на диктатуру. Наслідки цього процесу ми добре знаємо по уроках Другої світової війни, яка за великим рахунком ще й не закінчилася і продовжується зараз на багатостраждальній землі України. Ну і тепер на тлі процесу про спробу військового заколоту у Німеччині ми маємо розуміти, якими можуть бути наступні кризові десятиріччя і у цій країні, і у інших країнах Європи. Демократія дійсно в небезпеці, тим більше, що у генеруванні цих кризових явищ і у взаєминах із ультраправими та ультралівими рухами в європейських країнах зацікавлена Російська Федерація на чолі із Володимиром Путіним, одним з головних опонентів європейського проєкту, який може вбачати в якості результата своєї діяльності на посаді президента Російської Федерації не тільки об'єднання колишніх земель Радянського Союзу у єдину імперську державу, але й підрив і дегенерацію Європи. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Patreon, BuyMe a Coffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам. Хай щастить!